У Рівному внаслідок ДТП травмувались троє осіб. Двоє з них – малолітні. Автопригода відбулась вчора, 7 червня, на перехресті між вулицями Млинівська та Робітнича. Водій легковика не надав переваги у русі фургону, що спричинило зіткнення. Розпочато досудове розслідування. Поліцейські на місці події встановили, що на перехресті вулиць Робітнича та Млинівська 58-річний водій автомобіля Peugeot, житель обласного центру, не надав переваги у русі фургону Renault Master під керуванням 54-річного рівнянина. Унаслідок ДТП травми отримали керманич легковика та двоє малолітніх пасажирів – 10- та 13-річні хлопчики. Їх доставили до медзакладу.